Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливість цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що до нас сьогодні завітала, власне, дуже цікава людина. Ну, ви вже не перший раз її тут бачите, але і далеко, сподіваюся, не останній. Тому що тема інформаційної безпеки, тема інформаційної війни, тема взагалі суспільства інформаційного чи постінформаційного, в якому ми живемо, воно, звичайно, дуже важливе. Ну і та людина, яка сьогодні у нас в гостях, напевно, знає про цю тему дуже багато. Не тільки тому, що він колишній заступник міністра інформаційної політики, а ще й тому, що він цією темою займається. Скільки я пам'ятаю, він цією темою займається, пам'ятаю його давно. І це Дмитро Золотухін, який у нас, в тебе ж директор Інституту постінформаційного суспільства. Ну, власне, ще й назва. Але ми сьогодні з паном... Дякую, що запросив. Ну, можна подумати, я завжди радий, просто треба ж хоча б місяць робити, знаєш, різниця, а то думаєш, так, цей був, ой, блін, ну ще тиждень треба почекати. Я тобі клянусь, у мене такий список є людей, і ти в ньому так само. Думаю, а ні, ну, блін, 3 тижні пройшло, мало. Хоч список я... Ні, насправді є проблемка, знаєш, не те, що там проблема з цікавими людьми, але далеко не всі цікаві люди, наприклад, вміють говорити. Це теж проблема. Або не хочуть. Це тож буває дуже часто. Ладно, я насправді одразу от хочу поговорити про тему, яку Дмитро, власне, сам підняв в себе в дописах на Фейсбуці. У нас вийшло дуже цікаве дослідження. Я от не пам'ятаю, хто його робив. Здається, Дем-ініціативи, да? І, ну, от, власне, що стало приводом для цих розмов. Здається, Дем-ініціативи і... Коротше, я зараз подивлюся, поки Дмитро буде відповідати, яке показало дуже цікаву історію про те, що ж, наскільки медіаграмотним є наше населення. І виявилося, що у нас люди реально вважають там найкрутішими військовими експертами там Арістовича, Жданова, Подоляка. І, тобто, ти такий дивишся, думаєш, от як написав Дмитро, у нас там є купа грантових організацій, всяких там етих, всі про медіаграмотність розказують, треба, значить, боротися. У нас там є, скільки у нас там урядових організацій, які там з фейками борються, дезінформації і так далі. А потім такий Хлобись і Арістович. І от виникає питання, тобто, у нас немає медіаграмотності як такої, чи як? Ну, в общем, розвиють, будь ласка, тему, бо там багато. Ти можеш про це розповісти, тому дуже цікаво було послухати. Це був пост пана Гусєва, який є журналістом, який є фаховим, власне, фаховою особою, яка знається на інформаційному просторі. Але потрібно сказати, що з самого початку ми говоримо трошки про різні речі. По-перше, те опитування, яке ти назвав, воно не показує, хто медіаграмотний, а хто не медіаграмотний. Воно говорить про те, кому люди, кого люди слухають, кого не слухають, кому вони довіряють, кому не довіряють. І очевидно, що довіра і недовіра до медійних персон, вона має... Ну, дуже опосередковане відношення до взагалі критичного мислення і медіаграмотності, тому що ну, наше ж суспільство так побудоване, що нам дають, то ми і споживаємо, особливо з телевізора. Наше чи будь-яке? Оце хороше питання. Я думаю, що будь-яке, тому що якщо взяти того ж Такера Карлсона, який руками заливав в вуха американців по всіх Штатах, нікуди він не дівався, аж доки нещасного його не звільнили. І то звільнили, я думаю, що з якимось золотим парашутом або ну, якимось чином домовилися. Просто тому, що компанію вставили на 800 лямів доларів. І треба, щоб хтось був за це винний. Хтось, все, да, когось треба було зробити крайнім. Більше того, наприклад, колишній керівник французької розвідки з легкою грустю підписав контракт з Арті Франс і пішов ведучим після того, як він служив вірою і правдою французьким розвідувальним органам. Пішов розказувати, який він красавчик на Russia Today французькою мовою, тому що ну, це типа модно. І тому, власне, це не тільки український феномен, не тільки українська проблема, але сталося так, що в Україні від цього залежить наше життя. На добре чи на гірше, але від цього залежить наше життя. Якщо завтра Такер Карлсон прийде на CNN або на якийсь інший телеканал і буде там розказувати, що насправді це не Трамп поганий, або не Байден поганий і не Україна, а треба Україну любити, а мочити насправді Трампа, тому що він от гвалтівник, як не виявилося буквально на днях, то все у нього буде нормально. Так само, як і Олексію Арестовичу, не потрібно сприймати, що це якийсь там диявол во плоті. Я ще раз підкреслю, я вже в тебе, здається, про це говорив, я до нього відношуся з повагою як до професійного спеціаліста в своїй галузі знань.
Те, що в мене з ним не співпадають якісь ціннісні орієнтації, я не розумію, чому він говорить окремі речі, які я вважаю для суспільства небезпечними, це інша справа. Те, що він хороший професіонал в тому, що він хоче робити, це просто об'єктивно. І відповідно, ось це опитування, яке було зроблено соціологічною службою, воно відображає реальність нашого медіапростору і нашого медіаландшафту. Це означає, що Арестович, Михайло Подоляк, пан Жданов та інші люди, вони самі по собі є набагато потужнішими, ніж, наприклад, був телеканал «Україна», який Рінат Леонідович успішно, значить, там здав-продав і став, зробив з нього там YouTube-канал. І це треба приймати як належне. Але потім ми включаємо питання, а чи можемо ми якось на це повпливати? Чи можемо ми щось з цим зробити, тому що ну, нам дискомфортна така ситуація, коли про наше майбутнє, особливо військове, говорить тільки Арестович, Подоляк, Жданов і люди в телевізорі, а не, наприклад, Валерій Залужний. Залужний про це і не буде говорити. Ну, або да, Сирський, або люди хоча б, які військові не будуть там, говорити. Не знаю, Забродський, там, або ну, хтось, хто має, там, Костенко, там, народний депутат. Ну, компетенції. Ну, да, тобто люди, які... власне, хоча б працювали в цій сфері і розуміють, відрізняють там допуск від доступу, наприклад, до таємної інформації, що є насправді різними речами. Так от, питання в тому, чи можемо і чи треба з цим щось робити. Загальна публічна думка, яка побутує в Україні і взагалі в громадському суспільстві, яке підтримується західними донорами, говорить про те, що не тільки можна з цим робити, але й треба з цим щось робити, тому що якщо ми з цим не будемо щось робити, то ми рано чи пізно перетворимося на Російську Федерацію в тому вигляді, в якому вона є. Там, де є значить, цей Кисельов Діма. Кстати, він щось пропав, зверніть увагу. Ну так, да, щось в нього, мабуть, запал пропав, так? Щось поїхав до свого... можливо, партнера кудись в Європу. Ну, не виключено. Власне, той медіаландшафт, який склався у нас, і громадського суспільства ландшафт, вони кажуть, що треба і дуже потрібно якби, це змінювати. І яким чином це змінювати? Вимкнути того марафон. На це питання я завжди називав, треба, щоб мишки стали йожиками. Тобто, щоб всі громадяни, з якоїсь причини всі споживачі інформації в Україні, вони перестали слухати Арестовича, Подоляка, Жданова і перестали читати Труху чи Труху. Труха, ти правий, Труха. Да, Труха. І інші телеграм-канали і почали дивитись щось, ну, наприклад, Суспільне. Такого або, не або буде. Київ ТВ, або, або ну, цього Суспільне. Не буде. Ну, не власне буде. Так, давайте ж помріємо. Давайте, що ми хочемо? Що ми хочемо бачити як кінцевий результат? Тобто, я вважаю, що цим кінцевим результатом є якась там умовна в вакуумі медіаграмотна істота, яка відрізняє щось від чогось. І ось в цьому моменті починаються серйозні проблеми. Тому що коли ми хочемо помріяти, помислити, чого ми хочемо досягти, наступним кроком давайте комусь заплатимо, щоб він це зробив. І це навчив. Також правильно. Навчив, да, навчив, щоб люди, щоб ну, мишки зробились йожиками. Це, ну, старий, ти знаєш цей анекдот, що да. Мудрая сова, як нам захиститися. Я нічого не знаю, я вам даю стратегію. Ви мишки, ви повинні стати їжачками, і тоді у вас буде все нормально. Угу. Так от, громадяни України з мишок повинні перетворитися на їжачків. Як це зробити? Треба провести їх навчання. Треба, це дуже правильно. Тому що тільки еволюція може зробити з мишок їжачків. Для еволюції потрібні дві речі. Певні умови зовнішнього світу, в яких ми штучно занурюємо цих мишок. Час, умови час і, власне, щоб це все працювало в комплексі. Тобто через 30 років при певному фінансуванні, при певній інфраструктурному рішенні, яке ми будемо втілювати, в нас з'являться з мишок їжачки. Це будуть якісь абсолютно інші українці, не ті, які зараз. Проблема в іншому. Оті українці, які обмріяні нами, вони нам потрібні сьогодні. Того, що сьогодні в нас йде війна, і нам треба, щоб сьогодні вони дослухалися до того, що говорить там умовний
головнокомандувач або умовний командир певної бригади, або, наприклад, як нещодавно був черговий скандал між журналістами і Ігнатом, який є керівник сили протиповітряної спікер, оборони. Керівник і спікери протиповітряної оборони. Для того, щоб налаштувати цей діалог. І всі ці комплексні проблеми, вони вимагають якогось концептуального підходу. Тобто як зробити так, щоб люди не дивилися і не слухали кал? Да, да, а стали споживати якусь інформацію. Так нема ж жодної країни в світі, де таке є, мені здається. Ти правий, але це не означає, що ми цього не повинні робити. І от ми підходимо до конфлікту, який, власне, виявився, коли це соціологічне опитування було оприлюднене. Разумкове, де ініціативи, подивився. Да. І один з журналістів сказав, що це неправильно. Те, що в нас такі топові люди, значить, пояснюють нам реальність, це неправильно, тому що це суперечить тому, що ми хочемо. Тобто ми хочемо медіаграмотності. Це означає, що ми хочемо, щоб люди довіряли компетентним джерелам інформації, компетентним спеціалістам, які їм розповідають. А вони довіряють тих, кому їх показують. А вони довіряють тих, хто є на телемарафоні, хто є в Телеграмі, хто є в Інстаграмі і так далі. Логічно. Я вважаю, що це насправді штучно створений конфлікт, на якому я трошки посерфив, тому що в мене є свій погляд на ті речі, яким чином зробити цю інфраструктуру, але конфлікт є штучним, тому що ти не можеш боротися з реальністю. Тобто немає сенсу казати, що Арестович поганий. Арестович, ну, лебідь красива як лебідь, обезьяна як обезьяна, як казав наш класик. Великий класик. І не треба там до нього пред'являти претензії. Якщо в нас мільйони людей слухають Арестовича, це тому, що він такий красавчик, продукує стільки контенту, що він просто скрізь, і що його приходять і дивляться. Те, що в нас слухають Фейгіна, і те, що на єдиний телемарафон дуже довго запрошували росіян, якихось не таких русських, хороших русських і так далі, це тому, що люди їх дивляться. Це тому, що, ну, дивляться. Нещодавно запросили мене на YouTube-канал «Ми Україна», і також була одна з дискусій, дуже цікавий епізод був, коли вони почали пояснювати, а як же ж нам коментувати прогнози астрологів. На що я, звичайно, дуже поважав. Стоп, що значить коментувати? Подожди, у мене просто голова зараз завиза. Щас, як нам коментувати прогнози астрологів? Дивись, ситуація така. Всі ж говорять там контрнаступ, там перемога і так далі. І в зв'язку з тим, що українці, вони згідно, ну, певних концептуальних наукових академічних викладок, вони схильні до магічного мислення. Тобто, ну, ти розумієш, магічне мислення, вот це означає, що, значить, шаман постукав в бубін, пішов дощ. Значить, хтось, значить, сказав, значить, контрнаступ наступить, у нас все буде хорошо. Тобто українці схильні до магічного мислення. І відповідно того, що аудиторія схильна до магічного мислення, звичайно, телеканали, які заточені на переглядуваність, на заробляння коштів, вони дають те аудиторії, на що вона хоче дивитися. Факт. Тобто, значить, астрологів. Тарологів, астрологів там, і так далі, тому подібне. І це також не, ну, непогано, тому що це, ну, це типа ж частина бізнесу. Тобто ти ж продаєш те, що люди купують. Але ми, коли звертаємося знову ж таки до першочергового питання, що ми хочемо. Ми хочемо це змінити. Ми хочемо, щоб так не було. Ми – це хто? Хороше питання. Я думаю, що можна сказати, що ми – це громадянське суспільство. Тобто я зараз представляю, хоча я працював в державному апараті, зараз я представляю громадську організацію. Я знаходжуся абсолютно в такій же ситуації, як і усі представники тих громадських організацій, яким також це муляє, ведуться дискусії і так далі, тому подібне. Єдине, що нас об'єднує, ми хочемо, щоб це змінилося. Окей. І тут в нас народжується конфлікт. Да. Яким чином це зробити? Моя позиція полягає в тому, що не може громадська організація забезпечувати розвиток системи освіти в такій країні, як Україна, тому що це має робити Міністерство освіти. Якщо Міністерство освіти на даний момент якимось, за якихось причин не може це забезпечити, ну, потрібно
дискутувати, зустрічатися з міністерством, з людьми, які допомагають міністерству, з реформою освіти. Можливо, не тільки Міністерство освіти має це робити. Можливо, функція освіти має бути не тільки в Міносвіти, але й в Міноборони, і в Кабінету міністрів, і в Офісу президента України, і так далі, тому подібне. І тоді ми звертаємося до ідеї, що якщо Арестович є зіркою, навіщо йому протидіяти, якщо він зірка, якщо його можна призначити на якусь посаду і дати йому завдання освічувати людей, тобто, ну, реально проводити освіту. Це означає, що він мав, крім того, що він розказує про цю, як він каже, Україна Люсь чи Україна Русь. Ну, він опять там може про русський язик розказує нам. Ну, я не заперечую, нехай. Якщо людям подобається, нехай він розказує. Але поряд з цим він повинен щось ще конструктивне їм говорити. Чому? Тому що ми з ним домовимось. Тому що якщо він є частиною інфраструктури донесення інформації, це не блогер, це не радник, це частина стратегічних комунікацій цілої держави. Ну, вже ж ні. Уже ж ні. Так, але я говорю про гіпотетичну форму. Угу. Натомість, що, ну, якби, в чому різниця, якби, мого, моєї точки зору і людей, з якими ми вступаємо, на мій погляд, в суперечку. Мова йде про те, що зараз побутує думка, що донорські кошти потрібно спрямовувати на громадські організації для того, щоб вони розгортали інфраструктуру освіти. А ця інфраструктура освіти, вона буде такою неформальною, вираженою у відеокурсах, у різних тренінгах, у різних семінарах і так далі, тому подібне. Знову ж таки, ми наштовхуємося на питання масштабування цієї діяльності. І те, що я згадав, це мої, на превеликий жаль, такі сутички з одним з фондів, який казав, що ми розробили програму для 50 середніх шкіл в Україні для того, щоб там був факультатив медіаграмотності. Угу. На секундочку, в Україні працює більше 25 тисяч навчальних закладів, що включає в себе і середні школи, і профтехучилища, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це менше ніж 0,002% від того, що нам потрібно. І моя гіпотеза полягає в тому, що ми робимо щось неправильно. А якщо ми робимо щось неправильно, будь ласка, давайте сядемо, про це поговоримо. Для того, щоб змінити те, що ми робимо неправильно. Мій проєкт, який я зараз веду, він абсолютно так само грантожерський. Тобто я нічим не відрізняюсь від тих людей, які кажуть, буде сплошної медіаграмотності, як колись було, буде сплошної телевідення. Дайте денег, і все буде хорошо. Буде сплошної. Да, да. І я нічим від них не відрізняюся. Єдине, що я два круги обійшов усі органи державної влади в секторі національної безпеки і оборони, говорячи про структурні зміни в сфері open source intelligence, тобто розвідки по відкритим даним. На останніх слуханнях розвідувальної спільноти в Конгресі США один з конгресменів поставив Аврил Хейнс, це директорка Офісу національної розвідки США. А, та сама, да-да-да. Да-да-да, та, яка казала, що Київ не вистоїть за 72 години. Він їй поставив питання, що ви будете робити з Осінтом. Тобто це, ну, важлива частина розвідувальної спільноти. На що вона переадресувала питання до Біла Бернса, який є головою ЦРУ, і сама відповідала, вона сказала, що вже в офісі директорки національної розвідки вже працює 12 осіб виключно над питаннями Осінту. Тобто не те, що вони роблять розслідування, дослідження, вони займаються формуванням політик. Ну, що таке формування політик? Скільки нам потрібно спеціалістів? Якого вони повинні бути гатунку, якої якості? Цілі конкретні. Які сертифікаційні програми потрібно вводити? Взагалі, що це таке, яка нам треба структурна переоформлення наших державних функцій і так далі, тому подібне. Біл Берн сказав, що взагалі в них на додаток до тих, здається, більше 30 агентств, які становлять спільноту розвідувальну США, буде додана ще одна агенція, яка буде займатися виключно Осінтом. В мене це не виходить. В мене не виходить достукатися до людей і сказати, дивіться, нам не треба більше експертів, нам не треба, щоб, як в тій пісні Surface Tension, яку я дуже люблю, щоб нам треба більше каналів експертів, нам треба, щоб Стефанія лилась. Нам не треба більше каналів експертів, нам треба, щоб їх слухали більше людей і слухали щось притомне.
Не треба більше тренінгів, нам треба більше розгортати інфраструктурні політики, які будуть мати результат. І мені здається, що я також роблю це неправильно, і я пишу ці пости не просто для того, щоб хайпанути на скандалі. Я хочу зрозуміти, що ми робимо неправильно. Що робив неправильно Мінстець? Чому це міністерство, коли воно було створене в 2015 році, воно не виправдало сподівань? Що було не так? Потім, коли його скасували і зробили Міністерство культури, молоді і спорту, знову не вийшло. Знову повернули інформаційну політику, стало Міністерство культури та інформаційної політики. Потім знову не вийшло, потім створили два центри. Центр протидії дезінформації і Центр стратегічної комунікації інформаційної безпеки. І знову, якби, feasible ефекту немає. Я хочу просто поговорити з людьми, що ми робимо неправильно, що нам треба змінити, для того, щоб щось змінилося. Може, ми хочемо не того. Може, те, що ми хочемо, воно взагалі недосяжне. Ось візьміть Такера Карлсона, давайте його запросимо на єдиний телемарафон, і у нас буде все нормально. Чого? Ну, того, що в нього ж, якби, в нього вдалося, там, на Fox News, всі про нього в світі говорили. Давайте Арестовича зробимо, він же ж хотів бути міністром. Нехай Арестович буде міністром. Давайте щось зробимо не так. Дуже цікаве питання ми підняли. Тобто, грубо кажучи, як показують опитування, нагадую, раптом хтось забув. Скажімо так, у нас така цікава історія, що ми вроді всі кричимо про медіаграмотність, держава вроді як теж пробує різні варіанти, а потім у нас в результаті опиняється в вигляді головних військових експертів люди, які просто, більш за все про це говорять. Давай назвемо це так. З іншого боку, тут можна що сказати. Дивись, тут же ж є великий заклик до закиди до самої держави, тому що у нас є інструмент, який був створений по ідеї. Єдиний телемарафон, окей, навіть якщо там відійти від там політичних вподобань і так далі, окей, у нас війна, відповідно, має бути єдиний голос інформаційний, тобто там має бути тільки те, що чітко виважено, зрозуміло, щоб люди получали от вижимку, те, що треба, щоб вони получали. Окей. Бо телемарафон, по ідеї, мав би виконувати такі функції. Напевно, певний час виконував. Зараз ні, очевидно, це вже абсолютний, воно існує суто через політичну причину небажання влади допускати якогось діалогу політичного і будь-якого іншого в суспільстві. Окей. З іншого боку, то може питання просто в тому, що треба, грубо кажучи, якщо будь-кого зупинити на вулиці і сказати, чи згодні ви з тим, що під час війни там влада має там давати одну конкретну позицію? Так, звісно, це справедливо. Має бути один спікер. І так далі. Може, проблема просто в виборі спікерів? Тобто, грубо кажучи, якби у нас з першого дня війни розкручували не Арестовича, а умовного там, не знаю, Ігната, отак як розкручували Арестовича, то може тоді б у нас зараз Ігнат був би такий, хоча він теж помилки робить деякі, але менше з тим. Якщо у нас на єдиному телемарафоні на роль головного військового експерта призначили товариша Жданова, тому Жданова і слухають. Люди ж, ти правильно сам сказав, люди, в принципі, вони, що показують, то і смотримо. Тобто, мені здається, це, напевно, закид до тих, хто цих людей висунув. Може, просто треба було правильних висувати? Чи як? Бо мені здається, не проблема замінити Арестовича. Вообще, тобто, якщо у тебе є такий інструмент, у тебе є сітка така, у тебе є сітка така, висунь нормальну людину і буде ок. Значить, тобі не треба нормальна людина? Давай ще раз зробимо дисклеймер. Ми постійно говоримо про Олексія Арестовича, тому що це феномен. І до цього феномена потрібно ставитися з цікавістю. Цікавістю, тому що ми постійно це наша альфа і омега. Тобто ми з тобою починаємо передачу з Арестовича, і ми з тобою весь час його обговорюємо. Чому? Не через те, що він такий унікальний, через те, що таким чином побудована система держави. Адже Михайло Подоляк, він же ж так само настільки ж присутній у медіапросторі, настільки, практично так же присутній, як і Арестович кількісно, якщо взяти там за годинами його інтерв'ю, які він дає направо і наліво. Але чомусь, ми говоримо про це. Я вже про це багато разів говорив і ще раз хочу підкреслити. Питання не в тому, будемо ми там когось на когось міняти чи не будемо. Проблема держави полягає в тому, що... Арестович – це не інституція, це окрема людина, яку запросили на якийсь здільний проєкт, платили йому, не платили, нікого це не суть, це зараз важливо. Не суть. Він виконував домовленості. Окей. Коли він перестав виконувати домовленості, він зібрався і пішов. Але проблема в тому, що коли він представляв державу, була ця посада, не була, це був не... Він представляв державу.
Так. Держава його нагороджувала своїм ресурсом медійним. Так. Слухайте цю людину, бо він представляє нас. Кого нас? Фіг його знає. Президента, або офіс, або там ще когось. Він представляє. Угу. Він, в нього на задніку висить офіс президента України, і він говорить від імені когось. Було таке. І проблема полягає в тому, що держава навантажила конкретну особу своєю потужністю, спроможністю і увагою громадян. Да. Да, легітимністю, увагою громадян. Увага людей, увага громадян – це актив. Він не матеріальний, але його можна порахувати. Це нематеріальний актив, який держава подарувала фізичній особі. Так. Що зробила ця фізична особа? Взяла цей нематеріальний актив і пішла собі далі. Логічно. Нічого, ніхто нікому не винен. І в цьому є велика проблема. Тому що цей нематеріальний актив, він належить ні Льоші Арестовичу, ні Михайлу Подоляку, ні Андрію Єрмаку, ні навіть Володимиру Зеленському. Він належить платникам податків, тому що вони платять за те, щоб держава їм розповідала, що відбувається в реальності. І в теорії це називається державна пропаганда. Те, що відбувається на єдиному телемарафоні, називається державна пропаганда. Ну, по ідеї, так. І це функція держави, яка має виконуватись. І у цієї державної пропаганди мають бути обличчя. Але обличчя не ті, які, ми не знаємо, хто це радник офісу, чи керівника офісу, чи офісу, чи а офіційна чи офісу. Посадова особа. Офіційна посадова особа. І коли ми говоримо, наприклад, про Ігната, да, це людина, яка представляє сили протиповітряної оборони. Жодних питань. Коли там буде Вова, Петя, Іванов, Петров, Сідоров, там буде зберігатися сили протиповітряної оборони. І легітимність, і увага буде сконцентрована не на конкретному прізвищі, а на посаді, на логічно. Функції. І? Це означає, що ми постійно повертаємося до того, що зробити з мишок-йожиків – це не наша пріоритетна задача. Бо для цього нам потрібен час і величезні ресурси. Яких нема. Та ситуація, в якій ми знаходимося зараз, вона вимагає логічних системних рішень, які будуть використовувати ті ресурси, які в нас є. Грошей в нас немає, але ресурс в нас є. Єдиний телемарафон – це інструмент утримання уваги людей. І це дуже добре. І він коштує, насправді, дуже-дуже багато. Mm-hmm. І це нематеріальний актив держави, оплачений платниками податків. Бо як би не говорив Олександр Ткаченко, що на нього нічого не витрачається, витрачається. То, звісно, витрачається. На нього витрачаються бюджети платників податків. Mm-hmm. Так от. Все впирається, знову ж таки, в те, що у держави має бути системне розуміння стратегічних комунікацій. Це те, що написано у нас в офіційному документі, який називається «Стратегія інформаційної безпеки України», який прийнято указом президента Зеленського, і його виконує Міністерство культури та інформаційної політики. І в цьому документі написано, що стратегічні комунікації є однією з цілей держави, уряду, який має це здійснювати. І відповідно цього документу, єдиний телемарафон і та структура інформаційна, яку представляє держава Україна, вона є інфраструктурою, яка доносить позицію держави стосовно того, як виглядає реальність. І якщо у нас би це працювало як система, якщо у Олексія Арестовича було б напроти його прізвища написана посада, тоді немає ніякої проблеми в тому, що він в топі тих, хто слухає його як воєнного експерта. Бо він представляє державу. Тоді було питання політичне, звичайно, до того, чому ця людина допущена. Але, окей, теоретично інші ти правий. Якщо є конкретна посадова особа, яка має говорити від імені держави, окей. А хто це має бути, з твоєї точки зору? Це хто? Міністр інформаційної політики? Чи хто це там? Главгєбельс? Як його треба назвати? Ось це дуже цікаве питання, над яким ми працюємо фактично з 2015 року. Угу. І про це я розказую своїм студентам в Києві-Могилянці на курсі кризових комунікацій, про те, що з 2015 року ми намагалися втілювати британську модель комунікації, запропоновану. Коли комунікації в державі очолює прем'єр-міністр. Чому прем'єр-міністр? Тому що це людина, яка згідно Конституції України виконавча влада, да. Відповідає за все цивільне життя. Ну, так. Тому що комунікації здійснюються для тих людей, які цивільні. Військові люди, вони вслухаються виключно головнокомандувача.
і слухають його не тому, що він з ними розмовляє, а тому, що він віддає їм накази. І це нормально. Хоча з ними також потрібно, знову ж таки, говорити, для чого у нас є заступниця міністра пані Маляр, вона здійснює комунікацію, чи не здійснює її, але з військовослужбовцями. Що стосується цивільного життя, альфою і мегою, згідно Конституції України, є прем'єр-міністр. Так. І у прем'єр-міністра має бути ця інфраструктура. В Великій Британії цю інфраструктуру представляє радник або спеціально уповноважена людина прем'єр-міністра, яка займається усіма урядовими комунікаціями. Це особистий радник прем'єр-міністра. Така людина була у Володимира Гройсмана, вона була не публічна. Така людина була і у Арсенія Яценюка, і також не публічна була. Немає значення. Краще, якщо це було б інституалізовано. В кабінеті міністрів за Володимира Гройсмана в секретаріаті Кабміну був відповідний департамент, який займався оперативним супроводженням діяльності усіх прес-секретарів усіх агентств, тому що всі вони були на довжині витягнутої руки. Зараз цю функцію, очевидно, виконує Михайло Подоляк та його підлеглі в офісі. Ну, це трошки, типа, вкусити себе за вухо через гланди, але ну нехай. Якщо вони так хочуть, нехай. Але це має бути не один голос Михайла Подоляка, який би він не був там розумний, геніальний, як він про себе думає. Це має бути системна діяльність для того, щоб омбудсмен і віце-прем'єр з питань окупованих територій не говорили різні речі одночасно. Чи й конфліктували в прямому ефірі. Да. Це просто, потім... Пане Дмитро, вибач, я просто нагадаю, якщо раптом ви пропустили, шановні глядачі, слухачі, ви просто вдумайтесь, це от дуже дякую, що ти нагадав. Це просто невообразимо. Під час війни виходить омбудсмен і каже... Ну, для того, щоб врятувати своє життя, враховуючи, що Росія зараз там обіцяє, що якщо ти не береш російський паспорт на окуповані території, тебе можуть вигнати, посадити, відправити концтабір, ну, що завгодно, причому вже офіційно. Кажуть, беріть, потім розберемось. На наступний ранок виходить мадам Верещук, віце-прем'єр, ну, в даному випадку ти правий, пофіг, що це Верещук, важливо, що це віце-прем'єр-міністр. І заявляє, ні, не беріть паспорти, в жодному разі. Проходить ще один день, виходить омбудсмен, каже, ви чого, оборзілі? Нам треба людей лікувати, беріть паспорти. Виходить Верещук, каже, ні. І так от 4 дні виходять дві людини, дві посадові особи, і один одного опровергають. Ви можете собі уявити, але друзі? Але пан Михайло зробив Соломонове рішення, він вийшов, здається, в своєму твіттері, якби в ефір, і сказав, це... що в цьому немає контрадикції, хто хоче беріть, хто хоче не беріть. Все нормально. Ну, де є та-та-та-та-там. Я вибачаюсь, мені хочеться додати. Давай повернемося до того питання, яке я посував. Я вважаю, що питання медіаграмотності і критичного мислення – це в першу чергу питання функції держави, яка називається освіта. Функцією держави, яка називається освіта, займається Міністерство освіти України. І розробка політик має ґрунтуватися на спеціалістах, які працюють в Міністерстві освіти України. Єдина проблема, що здійснювати освіту дорослих людей від 23 там, до 65 або до 70 без років, їх бажання без на їх бажання. Дуже важко, тому що ти не можеш примусити людину вчитися. Але для цього в нас є такі, наприклад, люди, як Олексій Арестович, який сам по собі, він же ж освічує людей, він їм розповідає, як влаштована їхня реальність, в якій вони живуть. І для того, щоб ця система працювала, замість Міністерства освіти функцію пояснення реальності має виконувати Кабінет міністрів України. Тобто, виконуючи функцію державної пропаганди, для дорослих людей, які не можна їх змусити вчитися, стратегічні комунікації держави за допомогою єдиного телемарафону, Ютубу Арестовича, кого завгодно, вони повинні відображати те, як уряд України бачить реальність. І це і буде освіта. І того, ще раз підкреслю, медіаграмотність для мене – це другорядне рішення. Першорядне рішення – це система стратегічних комунікацій, яка очолюється прем'єр-міністром України, якщо він буде реальною політичною вагомою фігурою в Україні, а не як зараз. Ну, ти ж, ну окей, якщо зараз говорити, це взагалі просто нереально, тому що у нас є тільки одна персона, це Володимир Зеленський, і все решта. Окей, а президент, по ідеї, це не має робити, тому що він, взагалі-то, не голова виконавчої влади. Взагалі-то.
Ну, типа, вроді як, згідно такого цікавого документу, як Конституція України. Уявіть собі. Ну, окей, я просто хочу зрозуміти, от який момент, дивись, з приводу медіаграмотності і так далі. Тобто, ну, багато хто вкладає медіаграмотність, що люди там мають, не знаю, там, не вірити фейкам, там, не знаю, перевіряти, там, слухати правильних експертів і так далі. Ну, просто мені здається, розумієш, в чому проблема того підходу? Тобто, як... Ти дуже правильну логіку транслюєш з точки зору держави. Це правильна державна логіка. Держава не може віддавати цю сферу хрін зна кому. Тому що ти не знаєш, що ти отримаєш потім відповідь. Але ти ж розумієш, що тут дуже небезпечна ситуація, тому що ну, завжди буде великий ризик використати таку там, посаду, чи там, як ти хочеш, задля конкретних політичних от сьохвилинних цілей. От як це відбувається, власне, з єдиним телемарафоном. Як тоді цей баланс зберегти, щоб це було от саме про віщання від імені держави, а не від імені політичної сили, яка прийшла до влади в цій державі, розумієш? Супер питання, і дякую, що ти його задав. Я дійсно, треба зробити дисклеймер, що я стояв, ну я так думаю, вважаю щодо себе, що я стояв і стою на державницьких позиціях. Я вважаю, що якщо Верховний Головнокомандувач сказав, що нам треба єдиний телемарафон, він має на це право, і нехай, будь ласка, раді має Бога. Єдиний телемарафон. Раді Бога. Друга позиція. На даний момент наше пріоритетне завдання є виживання і перемога в цій війні. Всі інші питання ліберальної, демократичної значить, розбудови суспільства є... Приймається на 100%. Але ти абсолютно правий в тому, що в такій конструкції ті голоси, які говорять неприємні речі, вони сприймаються як токсичні. Ну, наприклад, ту статтю Валерія Пекаря, яку він написав «Виграти війну, програти мир», так. Ходять впевнені чутки про те, що вона спричинила досить негативне враження на тих, хто сидить в офісі президента, тому що вона робить боляче. Це просто так от, правда. Роль громадянського суспільства, яку, власне, виконують громадські організації, журналісти, люди, які, власне, ну, скажімо так, знаходяться в умовній опозиції, да, до єдиного телемарафону, до вочдогі. Це саме їхня робота для того, щоб ці люди залишалися на тій планеті, на якій ми хочемо, щоб вони залишалися, а не було як в Кіндзадза правительство на другій планеті живе, синок. І, власне, для цього вони мають, ну, скажімо так, бути достатньо фінансовані. Що, в принципі, і відбувається. Але, на превеликий жаль, в нас дуже часто відбувається серйозна підміна понять. Коли в нас громадські організації, які займаються антикорупційною діяльністю, вони насправді стають альфа і омега, якби арбітрами в ситуації, кого ми називаємо корупціонерами, кого не називаємо. Як ми позитивно оцінюємо роботу в антикорупційної вертикалі, чи негативно оцінюємо роботу антикорупційної вертикалі? Тобто, але ж вони вочдоги, по ідеї, тобто, значить, їх слово теж має важити, чи як? Абсолютно правильно. Але ми втрачаємо баланс постійно. Тобто, з одного боку, ми хочемо, щоб у нас інституції будувалися, а для того, щоб будувалися інституції, нам треба будівельники інституцій. Ну це ж логічно. Для того, щоб інституції були, треба, щоб там працювали люди. А для того, щоб там робили люди, нам треба, щоб ці люди вони хотіли туди йти. В той же час нам потрібні вочдоги. Але не для того, щоб мочити людей в інституціях, що дуже часто відбувається. Нам потрібно зробити так, щоб ті інституції залишалися при пам'яті і не впадали в автократичні якісь екзерциси, про що зараз ми дуже часто говоримо. Що в нас же ж попереду в нас автократія, якби маячить. Так вона вже от фактично є зараз. Ні, ну, питання в тому, що ну, зараз війна, воєнний окей. час. Да. І, ну, так вона і має бути, так. Да. Але, коли ми починаємо підміняти ці функції, тобто державні органи, проводять тренінги для там бабушек, дідушек, як користуватися, не користуватися телеграмом. А громадські організації пишуть політики, яким чином, значить, ПЕПи повинні, значить, визначатися пожиттєво чи не повинні визначатися пожиттєво. Це означає національний публічний діяч. Тобто, якщо ти захотів попрацювати в державному органі, це значить, що фінансовий моніторинг до кінця України життя. До кінця життя буде тебе за кожну копійку. Це неправильно. Питання. Навіщо мені йти працювати на інституцію? Тобто, навіщо мені ставати будівельником інституції, якщо моя держава і шановні антикорупційні громадські організації
вжарять мене просто за те, що я захотів попрацювати на державу. Який мені сенс? І таким чином ми постійно впираємося в конфлікт між тим, куди йдуть ресурси, які ми хочемо використати на щось хороше, на щось добре. Тобто в нас є донори, які кажуть, ми хочемо, щоб ви побудували нормальну, адекватну, ліберальну демократію. Ось вам гроші. Яким чином ми їх використовуємо? Або для того, щоб робити вотчдогів, які будуть підміняти функції держави, або для того, щоб робити інституції. Але тоді вотчдоги будуть тільки другорядними. А вони ж не хочуть бути другорядними. А як ти видаєш інституціям гроші, от, особливо донорські? Тобто, якщо ми вже так теоретизуємо, тобто, грубо кажучи, от у нас є проблема інформаційної політики держави, стратегічної комунікації. Да? Ясна справа, що ми постійно мечемося із крайності в крайність, навіть якщо без суто політичної складової. Окей. Зрозуміло, що від того, що ти там наплодиш ще 20 тисяч організацій, які будуть мати назву медіаграмотність в назві, люди не перестануть дивитися Коловище на Ютубі. Будуть читати Труху, будуть. Це ще в кращому випадку. В гіршому момент будуть російські телеграм-канали читати. Все так. Але як, організаціям давати немає особливого сенсу, тому що маленьке охоплення, вони теж не розуміють часто, що вони роблять і так далі. Окей, дати державі – це як? Я вважаю, що відповідь лежить трошки іншій площині, і ця відповідь погана, але ніхто нічого кращого не придумав, це дискусія. В демократичному суспільстві потрібно сідати і розмовляти. Потрібно, щоб керівництво міністерств, керівництво Кабінету міністрів, воно запрошувало постійно, спілкувалося, радилося, досягало якихось компромісів. А в свою чергу громадські організації, вони приходили до інших представників громадського суспільства для того, щоб якимось чином еквалізувати, тобто урівноважити ті точки зору, які ми маємо. Тому що все одно ж це закінчується ексцесами. Давай візьмемо просту історію про надання дозволів гуртам музичним виїжджати за кордон. Ой, болюче питання. Просто це жесть. Підожди, це ж питання, це ж не якийсь біном Ньютона. Це не завести Петріот в Україну. Це не отримати F-16. Це питання, яке стосується того, що певні фізичні особи чоловічої статі мають право перетинати кордон в один бік, і головне, щоб вони поверталися. Це що, таке складне управлінське питання для того, щоб його спочатку відкрутити до меж, зробити собі скандал, а потім закрутити гайки, так, щоб і гурти 19-14, в них запоровся нормальний тур по Європі. Це що, це якась проблема, яку ми не можемо вирішити? Зібратися, поговорити. Я, наприклад, до неї не маю жодного відношення. Тобто я не розумію бізнес музичних гуртів. Я не розумію, чому вони мають їздити по фестивалях. Я не розумію, яка додана вартість від того, що вони там співають. Хоча я впевнений, що ця додана вартість є. Але це виявляється державна проблема. Яким чином її можна рішити? Давайте сядемо, поговоримо. А тут ми утикаємося, на жаль, вже в суто політичне питання якості, знову ж таки, персоналу, тому що і тих людей, які, я знову не хочу, щоб це просто впадало в банальні крики проклятий Зеленський, Єрмак, справа ж не в тому, розумієте? Питання в тому, що умовно, ми всі розуміємо, що, і може це і правильно під час війни, що всі рішення вже остаточно повністю замкнулися на Зеленському. Це була політика і до війни, а зараз воно, якби, сам Бог велів, що називається, щоб так було, бо він верховний головнокомандувач. Що у нас, вибачте, будь ласка, вже доходить до смішного, що навіть в офісі президента ніякі рішення не можуть прийнятися без візи Зеленського. І я знаю, що Зеленський зашивається, до речі, на цю тему. Тому що неможливо, щоб одна людина все вирішувала. У нас Кабмін не зведений до ролі виконкому офісу президента. Це ж теж факт. Ви ж прекрасно розумієте, що у нас державою управляє, як ти кажеш, цивільним життям, не Денис Шмигаль в жодному разі, а знову ж таки Володимир Зеленський. Чи хоче Володимир Зеленський з кимось ділитися владою? Риторичне питання, мені здається, розумієш? З ким ми будемо там розмовляти? Можна, звісно, поговорити, тільки, навіть якщо ти про щось домовишся з Ткаченком, це не означає, що це рішення буде прийнято, тому що потім прийде хтось вищий і скаже «нєт, а я не хочу». І все. І оце проблема. Абсолютна відсутність дискреції, тобто абсолютна відсутність компетентності щось вирішувати на своєму рівні, вона призводить будь-яку управлінську систему до колапсу. І цей колапс невимовно наближається і неухильно.
І він обов'язково буде. Щоправда, що окремі мої колеги кажуть мені, що щось буде змінюватися, оскільки ну, буде прориватися такі черяки, вони будуть взриватися на шкірі держави. А я зі свого боку, я вважаю, що тяглість і традиція, особливо під час воєнного стану, вона зумовить те, що нічого не буде змінюватися. І знову ж таки, ну, треба розмовляти про те, в чому проблема. Тому що якщо Володимир Зеленський хоче більше влади, да, будь ласка, ну я готовий, давайте якимось чином вирішимо. Я вже не чого... готовий, вибачте. Ні, ну я з тієї точки зору, що ви хочете? Що ви хочете? Він же ж колись казав, що я послухаю, що хоче російська сторона, я викладу свою точку зору, і ми сойдемося где-то посередині. Було таке. Давайте сойдемося где-то посередині, давайте скажіть, яка мета оцього управлінського ужасу, який відбувається в виконавчій владі. І ми до чогось дійдемо. Ви хочете переобратися на новий термін? Ну, давайте про це поговоримо. Що ви хочете, щоб... Давайте, яку вам дівственницю принести в якості жертви для того, щоб це щось змінилося? Так саме більше проблема, мені здається, пане Дмитре, тут от в чому. А якщо знову ж таки, там, без якихось ярликів. Проблема в тому, що Володимир Зеленський – це людина, яка приходила, він взагалі не розуміє, що таке держава досі, у мене таке враження. І мало того, він же і приходив, він багатьом подобався через це. Вони думали, що він, от вони за нього голосували, і досі він може їм подобатися, як певний несистемний, якийсь такий простий парень. І цей чувак ніяк не може зрозуміти, що він уже дуже давно президент. І зараз він уже президент. І питання не в тому, що там він уже там не втік і так далі. Питання в тому, що ну, державою треба управляти правильно. Інакше нічого не буде, треба ділитися з владою і так далі. Інакше буде повне треш. Він це розуміє, ну це питання риторичне. Бо рядом є Єрмак і Кой, я б з тобою не у всьому тут погодився. Слава тому Богу. Що я вважаю, що ну, Зеленський такий, який він є. Він демократично обраний президент України. Ну, якщо це, це означає, що ми на нього заслуговуємо. Це означає, що люди, які тут живуть, вони хотіли саме це, і вони це отримали. 100%. 100%. І я вважаю, що ми повинні ставитися до цього з повагою. Я вважаю, що його любов до аплодисментів, яка переважає абсолютно усі мотивації, які тільки можуть у світі бути, вона врятувала нас з собою. Певний ми час. Через це вижили. Ми і потрібно знову ж таки, і саме тому я і кажу, давайте домовимось, якщо він хоче чогось, нехай він це отримає, бо він гідний цього. Єдине, що мене дуже бентежить, що ми не розуміємо, якби, в чому мета, в чому, ну, для чого це все робиться. Для чого робиться єдиний телемарафон? Ви хочете більше піару? Та будь ласка, але ну, не телемарафон це виконує. Він все одно, ну, рано чи пізно, цей скандальний колапс, скандали в усіх сферах, вони будуть призводити до того, що вас почнуть ненавидіти більше і більше людей. І ось ця ситуація, яку я б сказав з тому, що музичні гурти не можуть виїжджати. Чи це є питання до міністра культури, що цілий міністр культури повинен кожен гурт підписувати, що, значить, знати, як звуть вот этого високого парня в жовтому світері? Ну, це не питання, якби, представника центрального органу виконавчої влади. Це питання алгоритму. Ну, я з тобою погоджуюсь, тут не так давно, от буквально був в цій студії Роман Кобець, я думаю, ти знаєш, що це такі, от, ми з ним дуже довго якраз от про те, що таке полісі, як правильно, ефективно має, тут ну, ми знову виходимо на цю тему, як правильно управляти державою, ми постійно втикаємося, ми про різне говорили, але по суті ми до того ж самого, що ми з паном Романом говорили, ми виходимо до проблеми загальної неефективності державного управління, я розумію, що це нудно, вам було б цікавіше, щоб ми там кого-то опять. Ну тут ж питання не тільки в прізвищі, а в тому, що банально, знову і знову ми все зводимо до персон, а мають бути не персони. Знову ж таки, держави, від держави очікують, що вона має бути, ну там різні чого від неї очікують, але в результаті вона не виконує нічого, тому що ми не ставимо перед нею ніякої конкретної питання. Коротше, дуже хороші теми ти підняв. Думаю, ми будемо пробувати це людям доносити. На своєму рівні. Ми, звісно, не Арестовичі, звініться. Може, не так цікаво, і двох-трьох неділь не буде. Але те, що я вам обіцяю, що якщо ми не вирішимо це питання, ми будемо знову-знову битися головою в цю стіну, і нікому від цього не буде добре. Дмитро Золотухін, директор Інституту постінформаційної політики. Дякую тобі дуже за розмову. Побачимось, почуємось.